Дніпропетровщина приймає Кубок України з вітрильного спорту в олімпійських класах. Вперше після повномасштабного вторгнення. На змагання з'їхалися 40 спортсменів з 7 областей та Києва. Серед учасників турніру – професіональні спортсмени з досвідом міжнародних змагань та перші номери української збірної. Вітрильний спорт оживає на водах Дніпра на всеукраїнському рівні. Це перший турнір з 24 лютого. Наталя – тренерка яхтсменів з Дніпра. Впевнена, вітрильний спорт особливий, бо щоб бути в ньому профі, треба оволодіти стихією. Перш за все, це унікальний вид спорту, тому що він не тільки тіло тренує, а ще й розуміння, що таке вітер, волна, тобто стихія. І дитина з маличку навчається вже розуміти цю природу. Кирило та Альона з Запоріжжя. Перший номер збірної України з вітрильного спорту. Вони вже мають досвід виступів на міжнародних змаганнях, зокрема, чемпіонаті світу. Головний в тандемі Кирило, котрий розсікає води вже 17 років. Стаж Альони в рази менше. Вона допомагає керувати вітрилом. Кирило рульовий, а я шкотовий. Ну, моє завдання, тобто Кирило сидить там, позаду лодки, я сиджу тут спереду, і якщо, наприклад, вітер сильний, тобто мені треба відкринювати лодку, також я керую нашим спінакером, тобто це третій парус. Альона сподівається на перемогу, в той час як для її напарника головне – участь. Кирило щасливий вже тому, що Кубок України відбувається. Дуже раді, що ми тут знаходимося, що ми маємо змогу тренуватися та змагатись, це головне сьогодні. Очікування провести гарно всі перегони, але головне – мирного нам неба та перемоги. Регата складається з 12 перегонів. За їх результатами будуть визначені чемпіони. Турнір буде проводитись у кількох класах. Є різні класи яхт. Це всі олімпійська програма, 470 клас, мікс дівчинка і хлопець в одному човні, лазер – це клас одиночка, тільки хлопці чи дівчата лазерадіал і вітродошка. Турнір допоможе розвинути вітрильний спорт в областях України, де вони у новинку, кажуть організатори. Будемо розвивати як старі вітрильні регіони, як Дніпро, з традиціями, так і нові молоді, які ще не були задіяні в нашому русі. Тут всі є оптимісти, є і молоді, є і молодіж, всі є. Місце змагань Кубку України з вітрильного спорту в олімпійських класах символічне. Дніпро завжди вважався центром проведення регат. Попри всі жахи війни, життя триває, життя воно не переборне. Дніпро завжди, ще з радянських часів, це була столиця водних видів спорту, і тому зараз ми продовжуємо ці традиції. Кубок України з вітрильного спорту триватиме до п'ятниці, тож у вас ще є час помилуватися цим елегантним видом спорту. Валерія Майна, Олександр Мірошнічев, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».